Ми знаходимося на Гаївському мості 12-28. Щойно тут відновили рух транспорту, який був призупинений через те, що автомобіль «Газель» в'їхав у висотний обмежувач руху. Водій стверджує, що він їхав не з великою швидкістю, проте також стверджує, що він бачив цю перешкоду. Але, ну, як ми розуміємо, якби бачив, то, напевно, б зупинився або об'їхав її. Водій також стверджує, що він раніше їздив сюди, тобто якось він проїжджав, коли не було обмежувача. Водій з Кривого Рогу тілесних ушкоджень не отримав. На даний момент на водія складено протоколи за статтею 124, статтею 139 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Матеріали будуть направлені на суд. У подальшому організація, яка встановлювала ці обмежувачі, буде звертатись цивільним позовом до суду на відшкодування збитків. Анатолій Кіт каже, поліцейські не пропонували водію проходити тест на стан сп'яніння, бо ознак алкогольного сп'яніння у чоловіка не було. Обмежувач руху, у який в'їхав автомобіль, відремонтують, розповідає начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Звичайно, що будемо знову ремонтувати за кошти винуватого. Я думаю, що вже ж не раніше понеділка ми зробимо. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.